не можу не говорити, безумовно, про ті страшні кадри, які сьогодні хтось бачив, хтось не зміг, хтось не подивився спеціально. Але про це однозначно треба говорити. Треба говорити в контексті жорстокості, в контексті того, з ким ми воюємо, і ситуації на лінії фронту загалом. Я не буду запитувати вас про емоції, тому що, мені здається, це було б трохи неправильно, але про почерк запитаю вас, як російського військового. Наскільки це лягає в канву, в принципі, їх? Ну, почну з того, що я не дивився відео і не шукав його, і вже по таким уламкам інформації зрозумів, що відбулося щось для нас страшне, для людей України, для воїнів страшне, бо це не смерть для героя, а для них буденність, я думаю, не є секретом. Я вже казав в багатьох включеннях, що ми на них приміряємо наш костюм європейського взірця, крою, сучасний, зручний, з гарних матеріалів. Ну, але ми його приміряємо навіть не на людей, а я не знаю на кого, на двоногих істот. Не можна по нам судити їх. Вони це вважають нормою життя, вони це вважають прийнятним у суспільстві. Зірвати сережки разом з вухами, когось насилувати в парку. Всі ті речі, які для нас стали неприпустимі ще з якихось дурних 90-х років, не те, що неприпустимі, які зникли з суспільного обговорення, які зникли з нашого розуміння, яким ми зрозуміли, що вони як чума, як скарлатіна і так далі, більше ніколи не з'являться в нашому суспільстві. Але для них це норма, такі форми поваги до воюючої сторони, до героїв. Вони знають, що всі українці герої, що вони боронять свою землю десь всередині, вони, ну, включають якось залишки свого мозку і можуть рефлексувати. Я надіюсь на це, хоча все одно їх не вважаю людьми. Це для мене двоногі істоти. Для мене лайливим є слово «русський», і тим паче «русський воєнний», його взагалі не можна називати військовим, тому що у військового є честь, звитяга, є порядність, це взірець будь-якого суспільства, і тим паче, коли війна, ми повинні проявляти, окрім героїзму, і також форми своєї гуманності. Може, не по відношенню до ворога, і щадити, там, менше куль надсилати, а все, що потрібно робити для знищення його. Але опускатися до того, щоб когось різати, відрізати вуха, язики, пісюни і так далі. Ну, повірте, я воюю з 14-го року і в Пісках, Водяне, Донецький аеропорт, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Зайцеве, Бахмут 3 місяці, і я такого навіть не чув. Навіть не чув. Немає такого. Це, мабуть, якісь дикі племена, які не знають про існування цивілізації, носять вуха чи очі висушені своїх ворогів, вважаючи, що вони так енергетично якось заразились сміливістю від них. Що вони хотіли добитися? Устрашити нас? Та ми ще з більшою люттю будемо їх різати, мочити, і поки не знищимо всіх. Тому отакі відчуття. Однозначно, стаємо тільки сильнішими, здається, в цій злості і в цій агресії по відношенню до них. Але коли говорити про Бахмут, пане Ярославе, так видається, що ворог зі злостю намагається зробити все, аби, якщо не взяти до Великодня, то знищити. Розповідають мені військові про плануючі бомби, які масово прилітають на ще вцілілі подекуди будинки у Бахмуті. Як можна сьогодні розказати про тих, про ту динаміку бойових, вуличних, фактично, вже боїв у Бахмуті? Ну, Бахмут вже становиться смішним, ці їхні заяви, що до Великдня, до 1 мая, потім до 9 мая, потім до 22 июня. І так далі, і так далі. Цих дат у них таких, для них пам'ятних, дуже багато, тому у них є ще діапазон, ще брати Бахмут аж до наступної зими. Це вже смішно, розумієте? Ну, дедлайн є дедлайн. Уже дедлайн був, Новий рік був, не взяли. Уже дедлайн був там до весни, не взяли. Не те, що Бахмут, і часів Яр не взяли, і так далі. Зараз що вони хочуть? Ну, вони розуміють, що вони
не зможуть нас вибити з багатоповерхової забудови в Бахмуті, тому вони використовують те, що у них є, щоб ми пішли, вони оточують Бахмут з двох сторін. Там зараз достатньо техніки, достатньо розумних керівників, я впевнений, не тільки на сержантському, лейтенантському складі і командування, я думаю, розуміє, що такі українські воїни, як його треба берегти, і що у нас попереду ще дуже великі звитяги по звільненню Донецької і Луганської області, наступу на Херсонському, Харківському напрямку, звільнення Криму, тому хлопців бережуть, я думаю, в той момент, коли треба відвести, ніхто не буде стіснятися з болем і жалем, тому що Бахмут за цей час став фортецею, для нас символом підуть з Бахмуту. Цього не хотілося б, я думаю, ми ще їм покажемо свої зуби, ну, можу сказати, біля Озарянівки наші побратими з нашої бригади відкинули орків на декілька позицій вглиб і дуже сміливо. Я знаю, що біля Часового Яру там теж відбуваються цікаві речі. Я думаю, зараз вони повинні дивитися, якби вони не попали в оточення, але всі ж очікують великого наступу. І тому, ну, я більш ніж впевнений, звісно, я оптиміст і романтик, що ми втримаємо Бахмут і до великого наступу і опісля, тому що в місто треба не тільки зайти, їм треба заїхати на важкій техніці і так далі. Мілкі всі групи, які прориваються до двох об'єктів, до центрального, до центру, там де багатоповерхівки, де управління містом, де адміністрація і відповідно до літачка, який став теж символом, щоб зфотографуватися, сплюндрувати всі для нас уже пам'ятні місця, де ми мали за честь фотографуватися і не раз, і не з одною порядною людиною, і об'явити, що Бахмут взятий. Можливо, Бахмут і зайнятий зараз більше ніж на 60%, але Бахмут, як і всі міста на Донеччині, складається дуже великою частиною з приватного сектору. Приватний сектор вони просто знесли, там один постріл, хати немає, звісно, ніхто там в ній не ховається, і ми відійшли на більш вихідні позиції. Зараз ми тримаємо все, що за залізницею, практично весь центр, всі ключові об'єкти. Залізниця наша? Ну, залізниця нікому не переходить, але по ній ніякі потяги не їздять, ні наші, ні їхні, але більш, я думаю, контролюється. Там вона велика, через це місто проходить, розділяючи місто на дві половини. Ми її сприймаємо більше як вона об'єкт, за який можна зачепитися. Фронту, наскільки я розумію. За який можна зачепитися. Вона там висока, з насипами, з такими мостами, там є де воювати. Ми вправно вміємо ще з весни вести бої в промзоні і в місті, ну, в принципі, на що її була заточена наш батальйон «Свобода» і бригада «Рубіж».